Послання Святого Духа села Коритняни Ужгородського району. Знайти дорогу
до Віфлеємського вертепу. Сьогодні день народження Ісуса, тому поспішай, зірко, бо пора нам зустрічати народження Спасителя. Збирає нині радість нас усіх.
любить і до себе ніжно втулить, до серденька пригортає, коли саночки співає. Thank you.
просторі. Мудреців осяло Боже світло, привело їх до мети, якої вони шукали. Ми йдемо з колядою, за небесною звіздою, котра нам все об'явила, прихід Месії звістила. Йдемо вітати новонароджене дитятко і несемо йому золото, лада і миро. Oh,
Прийми мої щирі скромні дари і уклін від мого народу. Даруємо щастя, радість, добробут і згоду, щоб ми тебе в мирі, дружбі завжди прославляли і піснями-колядками щиро величали. Радійте! Христос народився! Бог воплотився! Радійте! Христос родився! Радійте, люди! Співайте серцем і душею! Божого Сина вітайте! Прийшов на землю роду людського Спаситель! Радійте, люди! Христос родився! Славімо Його!
світло, бо сонце народилось для землі, і вінець його цвітом все розквітло, і ангели нісом зорі на крилі. Ти пана, остирень каза.
сяє вертеп запрошує до себе, дух таїнства не сходить з його стін, а він, Христос, вже дивиться із неба, є йдуть до його поклін. Зустрічайте на сцені вертеп парафії у спині Пресвятої Богородиці, місто Виноградово. Oh,
Серед ягнят народиться Божа дитина. Це не проста дитина, це Господь, який прийняв її людську плоть. Гаврииле, ти приходив до Марії, ти їй благовістив бажання Бога. Ми знаємо, що й другий раз приходив до її мужа Йосипа Святого. Ми так бажаємо зійти на землю разом і людям добру вістку сповістити. Вони Месію так давно чекають, навіть не знали, що гряде спасити. Ось наш начальник всіх небесних хворів, архістратиже Михаїл, ти все чув? Так, чув. Я в Господа питав, і він дозволив. Благословив нас на цю подорож земну. Отож всі воїнства і всі небесні хори, готуйтеся зустрічатися з людьми, співайте славу Вишніх Богу, бо скоро сходимо на землю ми. Чи впізнали ви мене?
не спокуса. Сон – це наймиліше діло. Я ще вернуся. Ось погляньте, усі сплять. Темно в кожному вікні. Ми ж не будемо їх будити. Ой, як жаль мені. Таке враження, що тут Бога не чекають. Але ні, дивіться в поле, там вогонь палає. Так, убогі пастушки отари пильнують. Де мойте вовці до них, вони нас почуть. А не бійтеся ви нас, добрі ваші люди. Бої ангелу на пасні, ми вас дуже любимо. Вістку радісну несемо, нині у Віфлеємі народився вам Спаситель, Бог зійшов із неба. Поплодився і тепер, дитятко прекрасне, ви побачите його з повитим у яслах. Ah!
Її кожен бачить, хто не спить. Я різдвяна особлива зірка, радість вам несу, спасенно нині. Вказую дорогу до стаєнки, де родився сам Господь на сіні. Гляньте, тут заможні люди везуть подарунки на верблюдах. У трубу під вікном поглядають, нашу зірку зору не пускають. Так, це наші добрі друзі. Вони йдуть навідати Ісуса. Гідні короля дари йому несуть і бояться загубити вірну путь. Звісно, де є цар? В палатах пишних. Там його і слід шукати. Ви мене впізнали? Я спокуса. Я до вас не разі ще вернуся. Мудреці зі сходу, де ж ви йдете? Не звертайте до Єрусалиму, ай-яй-яй! Вони думають, що цар там до царі, тому звернули в інший край. Ви здивуєтесь, коли побачите царя, того
Благий дуже. Ну, а ми йому низько поклонимося, обдарує його дарами, маємо лада, золото і миру, і порадуємося з його батьками. Oh,
Христа. Безнамірно кроїв притишує, зникає, і ярко згоди огортає світ, а думка здовлена забріяно блукає від сяйних спогадів далеких і юних днів. Христос страждається. Христос страждається. Світло сильне нікого не віжу. Але хочу подякувати всім тим, які сьогодні вечора прийшли, які прийняли сте ту радісну вістку, цей концепт, що традиційно якби завершує різдвяні свята ту в нашому городі, Ужгороді і в єпархії. Але хочу подякувати всім тим, які не лінувалися і прийшли, щоб нам сповістували і благовістили про народження Ісуса Христа таким різним способом, співом і тими сценами, тими вертепами і з різних куточків нашої єпархії. Деяким то дуже далеко, сьогодні погода не така була, дуже сприятливою, і так мали б тих гостей, і деякі вже спішили додому. Я вам щиро всім дякую, нехай Господь Бог благословить вас, і надіємося, що ця традиція буде продовжуватися, і набагато більше людей скористається з тою нагодою, щоб один вечір, і що в тому часі після Богоявлення потішитися нашими молодими і нашими дітьми, і тими всіми, які дійсно ходили по хатах або на різних місцях, ділилися з різдвяною радістю. Хочу сказати, що дому можна придбати собі свічки, які виробляють наша молодь з особистими потребами на цигольні. Це є така можливість, і інші вироби, які вони роблять там, тому що від понеділку до суботи вони там працюють, проживають і з ними займаються. Є також іще календарі, якщо хтось не має, не забудьте, що є така можливість. І я вам на закінчення даю благословення і заспіваємо спільно Рождество Твоє. Благословення Господнє на вас, нову благодатю і чоловіколюбів, все давні прісної вовіки віков. Всім, які готували молоді, всім тим духовним отцям і всім тим провідникам, які дуже старалися. Дякую.